Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як готувати ось такий чудовий імбирний сироп. Для цього у сутейнику з товстим дном з'єднуємо цукор та воду. Додаю лимонний сік. Вмикаю і довожу до кипіння. Ось сироп закипів. Ось так активно кипить. Після того, як закипів, накриваємо кришку, зменшуємо на саме менший вогонь. І варити будемо 45 хвилин. Закритою кришкою. Після того, як закінчився час, додаю соду і все перемішую. Так, тут потрібна саме сода. Не розпушувач, а саме сода. Ось так активно все піниться. Сода вступила в реакцію з лимонною кислотою. Далі переливаємо в герметичну баночку. Витримуємо до тих пір, поки не стане кімнатної температури, і ховаємо в холодильник. Після холодильнику воно стане такого кольору і консистенції, як мед.